Всім привіт! Мене звати пані Мар'яна, і зараз час усім нам послухати казки народів світу. І сьогодні ми читаємо оповідання українською мовою «Мед для мами» Івана Малковича та Софії Ус. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду, адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. «Скажіть, будь ласка, де тут продають мед?» – запитав зайчик. «Мед?» – перепитав чийсь муркотливий голос. «Іди прямо, а біля крапнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, за фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш». «Дякую», – сказав зайчик і пішов стиха повторюючи. «Прямо, направо, фонтан, парк». Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав: «Вибачте, «А де тут продають мед?» та он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці». Але замість переходу зайчик побачив величезний екскаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах: «Дорожні роботи, перехід за 100 метрів». «Ого!» – зітхнув зайчик. 100 метрів? Так далеко!» «Ні, це близенько!» – озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані Кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. «Тобі куди? До морквяної крамнички?» – спитала вона. «Ні, до медової», – відповів зайчик. «Тоді залазь у мою кишеню!» – засміялася пані Кенгуру. Зайчик так і зробив. «А тепер міцно тримайся!» – вигукнула пані Кенгуру. Високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку і кричав: «Так не годиться! Так не годиться! Дорогу не можна перестрибувати! Мадам, верніться!» Але пані Кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. «Оце політ!» – захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. «Дзень-дзелень!» – задзвонив дзвіночок на дверях. «Добрий день!» – привітався зайчик. «Добрий день, зайчику!» – усміхнулася з-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. «Нам зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш?» «Ні, дякую. Я прийшов купити меду», – сказав зайчик. «Це для моєї мами. Вона застудилася». «О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик!» – похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. «Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи, чому це так? Скажи!» «Ой!»
Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий, усе довкола закружляло, вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав, а коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою чоло. Куди женеш? Бурчав він. Збив мене з лап. Вибач, я загубився. Сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Не знаю. А як називається ваша вулиця? Втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. Як називається? Розгубився зайчик. Ой, тато мені ж казав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Я придумав! Раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку. Так вони й зробили, і сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого, як тут гарно! Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто, червоні дахи, безкінечна річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа! Моя вежа з годинником! Вигукнув зайчик. Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав: Слухай, ведмедику, приходь завтра до мене. На велику покатаємось. Добре, сказав ведмедик, це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баночці. Завтра прийду. Тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. Мій номер телефону 1, 2, 3, 4, 5. Засміявся ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то жи-жи, то зи-зи, то ой-ой. Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапку прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і обперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося пульк. І зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько. Його очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом. Ой, Тільки й спромігся сказати зайчик. як? Як ви це зробили? Це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію. Усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке Жи-жи, зи-зи, ой-ой.
Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5. О, це ж наш трамвай! Він зупиняється біля мого дому. Зрадів зайчик, скікнув у відчинені двері і сів на заднє сидіння. Він лише тепер відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. «Зупинка, вулиця Морквяна», – оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав. Вигукнув він і вистрибнув у відчинені трамвайні двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. «Зайчику, синочку!» – раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав «Мамо! Мамо!» і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно обійняла. «Де ж ти був? Де блукав? Мій маленький, мій найдорожчий заєньку!» – усе повторювала вона. Мамо, ось це тобі, для горла. І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.